2 100 000 гривень планують витратити цього року на другу чергу будівництва їдальні Сновської гімназії. Приміщення, де харчувалися гімназисти, згоріло у жовтні 2016 року. Гроші на продовження відбудови мають отримати з державної субвенції. Першу чергу будівництва завершили у грудні минулого року. Звели стіни за 2 800 000 гривень. Цього року мають зробити дах, встановити вікна та двері. Остаточно доробити їдальню мають наступного року, встановити обладнання та провести каналізацію. Загальна вартість проєкту – 12 600 000 гривень. Як виглядає вже збудована коробка їдальні у Сновську, бачила Діна Вонг. Подробиці в сюжеті. 24 жовтня 2016 року. У гімназії у Сновську зайнялося приміщення їдальні. Полум'я перекинулося на будівлю навчального закладу. Внаслідок цього пошкодилася покрівля, під час гасіння пожежі від води постраждали приміщення на першому та другому поверхах. Щоб учні могли і далі навчатися у гімназії, силами колективу за гроші з міського бюджету до початку 2017-го почали приводити заклад до ладу. Міськрада на той час виділила нам 100 000 гривень, і за ці кошти силами, виключно силами педагогічного колективу, технічного персоналу, небайдужих людей з району, ми провели дуже швидко ремонт. У гімназії в кінці 2017 року остаточно завершили капітальний ремонт як усередині, так і ззовні. Уже в 2017 році була замовлена документація, пройшла експертизи і так далі. І вже тільки восени 2017 року почалося відновлення частини приміщення, яке постраждало від вогню. Повністю відремонтовано і проведений капітальний ремонт, знову-таки за кошти, які виділила вже новостворена громада, в сумі 5,6 мільйона карбонців. Завершено повністю ремонт всередині приміщення, утеплена частина приміщення, яка добудована, і там стіни не витримували критику. Укріплений фундамент, тому що також він мав недоліки, і повністю на вся покрівля замінена на сучасну. А це кабінет завуча, який був пошкоджений після пожежі найбільше. Це якраз одне з тих приміщень, яке дуже зазнало пошкоджень, тому що якраз вогонь через стелю, через вікна проникав сюди. Повністю тут зроблений ремонт, замінено перегородки, які постраждали від вогню, стеля. Будівля їдальні згоріла вщент. Ось це та її частина, яку звели до грудня минулого року. Поки їдальню будують, гімназисти харчуються в інших навчальних закладах. Для цього збільшили велику перерву до 40 хвилин. Харчування в нас організоване, але організоване яким чином? Пільгова категорії дітей харчуються на базі міської школи номер 2. А учні, які не мають таких пільг, тобто за кошти батьків, вони підвозяться на харчування у міське професійно-технічне училище. Ця перерва триває 40 хвилин, і вже як наслідок робочий день стає довшим. А так, перерва велика була у нас 15 хвилин, ми встигали поїсти, просто спуститися та поїсти. Але, на жаль, 40 хвилин і день дуже довга, ще треба на гуртки встигнути і на все інше. Їдальню відновлюють у 3 черги. Це перша. Другу планують реалізувати цього року. Всього цей проєкт вартує 12 600 000 гривень. В році, поточному році зараз, ми плануємо ще 2 мільйони грошей на розвиток інфраструктури, які були задіяні на другу чергу будівництва їдальні. Буде окна, буде стіни вже облаштовані, ну і, відповідно, двері. За проєктом завершити будівництво мають наступного року. Це ми плануємо на 2020 рік, плануємо на ДФРР проєкт, який він буде вартістю десь 7 мільйонів гривень. Це вже буде повністю завершення з меблями, з каналізацією, ну і внутрянка теж буде зроблена. Діна Вонг, Роман Репа. Новини на ЮА Чернігів.